Вітаю вас, друзі! Всі ви знаєте, що тест зроблений в Польщі, і якщо він має негативний результат, звільняє відразу від самоізоляції. Але чи так це насправді? Зараз, друзі, я вам поясню. Нещодавно, друзі, я стикнувся з такою проблемою, як коронавірус. І ми з дружини здавали. Тести на антигени, тобто ПЦР-тести. Ну і тести, звичайно, були негативними. Але є такий момент, що ваш лікар, якщо він вас направляє, наприклад, на самоізоляцію на 2 дні, якщо ви хочете зробити тест, почуваєте себе хворими або щось типу того, то тоді він вас відправляє на самоізоляцію. І ви будете на самоізоляції 10 днів, допоки не здасте тест. Тест, як ви знаєте, робиться відразу за 15 хвилин, потім до 48 годин ви чекаєте на результат, ну але результат приходить швидше. Наприклад, нам прийшов через день, відразу зранку на наступний день, і самоізоляція ще тривала до 12-ї години ночі. Тобто, якби ми не зателефонували до нашого санепіду, який відноситься до нашого пов'яту, то ми б цієї інформації не дізналися. Тому, друзі, перед тим, як. Самовільно покидати місце самоізоляції, чи то в тому випадку, якщо ви приїхали з-за кордону, відбуваєте 10 днів самоізоляції, або ж в такому випадку, як у мене, то обов'язково зателефонуйте до Санепіду, якщо у вас є можливість, і дізнайтеся цю інформацію, чи ваш карантин. Уже закінчиться, чи він ще триває, щоб вберегти себе від мандату і також від депортації. Також може бути і навіть кримінальна відповідальність за це за покидання місця самоізоляції, якщо ви не знали цього. Так, друзі, можливо, ця інформація не для кожного корисна, але сподіваюся, що вам вона пригодиться. Якщо вам сподобалась дана інформація, ви можете підтримати це відео лайком. Також не забувайте, друзі, підписуватися на канал, щоб знати. Всі новини актуальні з Польщі, і бути в курсі всіх подій та новин, так? Ну а наразі, друзі, з мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.